Від початку війни на лівому березі столиці подружжя із Троєщини вирішило наближати перемогу, організувавши польову кухню. На сьогодні гарячі обіди для бійців ТРО, лікарень, дитсадків та навіть тварин готують вчорашні інженери, технологи, банкіри та музиканти. Борщ в кінці. На даний момент це зажарка. Від початку війни польова кухня Б-50 готує гарячі обіди для бійців ТРО, лікарень, дитсадків та навіть тварин. Ініціатори цього волонтерського проєкту – подружжя Єрмакових. Після вторгнення Росії 24 лютого вони вирішили працювати для перемоги. Ми не військові, тому ми розуміли, що найтяжче також буде ще й в тилах, тому що до війни ми не готувалися. І допомога буде потрібна скрізь. А так як чоловік військовий, у нього прийшла ідея, він з батьком завжди були ж на полігонах і на військових частинах, переїжджали час від часу, і він мав розуміння, що це єдиний наш вихід, щоб чимось допомагати. Ну, далі ж питання дрова, далі питання продукти, далі питання руки. Дякую соцмережам. Мій Сергій прямо дав запит на всі сторінки, які ми там мали, що потрібні руки і їжа. Пані Руслана, яка працює тут кухаркою, каже, що прийшла сюди, бо не могла сидіти склавши руки, хотіла бути корисною. На польову кухню потрібні люди. Я набрала, мене зв'язали з Оленкою нашою, вона сказала, так, треба, каже, коли можете вийти? Кажу, вже. А добре, виходьте. Я своїм озвучила, вони були в шокі. Тому що реально, тим більше на ніч, не теплої одежі, нічого немає, тому що я не люблю тепло. І отак от прийшла. Перша ніч важка була, тому що ми дуже було багато, на різки, чистки дуже багато було. Мої, ті, що були раніше, вони думали, що я вже не вийду. Ну, не тут-то було. Я не із тих, хто здається дуже швидко. Волонтери польової кухні Б-50 запустили у виробництво власні енергетичні батончики для військових. Наразі вже виготовили дві партії вагою понад 18 кілограмів. Координаторка компанії Наталя каже, що вся продукція йде безпосередньо у найгарячіші точки для наших військових. На польової кухні з першого дня з родиною, з сином та донькою. Зараз вони студенти, навчаються, ну інколи приходять допомагати. З кожного дня ми робимо відправлення, і в кожну посилку ми пакуємо наші енергетичні батончики. Хлопці, у нас вже навіть є отзиви, вони кажуть, що це дуже зручно, калорійно. Розробник енергетичних батончиків Олександр Комаровський зазначає, що військові на передовій не мають часу нормально поїсти, а батончики мають маленький розмір, проте дуже калорійні, адже до їхнього складу входять 11 поживних інгредієнтів. В цьому батончику дуже багато кілокалорій, і коли вони йдуть вперед, вони повні кармани набувають цих батончиків. І то їм стає на 2-3 дні без обіду. Все йде фрукти питательні і горіхи питательні. Тут нічого шкідливого нема. Це солдатам якраз на пользу, на силу. Наразі польова кухня годує гарячими обідами понад 7 тисяч осіб. Тут потребують дров та продуктів. Втім, незайвими будуть і вільні руки. Охочі приєднатися можуть знайти контакти у соціальній мережі Facebook. Світлана Звонок, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».